Христос воскрес! Всечесні отці, дорогі браті і сестри, вітаю вас з Великоднем Пасхою Христа, Бога нашого. Цей день ми з вами чекали упродовж усього Великоднього посту. Цей день ми чекали і співпереживали разом з усією повнотою Православної Церкви. Отож, сьогодні від імені усієї Закарпатської єпархії Української Православної Церкви Київського Патріархату дозвольте привітати вас з найвеличнішою подією, яка змінила історію всього людства. Христос воскрес! Де твоє смерте жало? Пекло, де твоя перемога, говорить святий Іоанн Златоустий. І ми йому відповідаємо: воскресіння твоє, Христе, спасе! Ангели співають на небесах, і нас на землі сподобив чистим серцем тебе славити. Улюблені у Господі, дорогі браті і сестри, сьогодні ці слова, які змінили історію усього людства, Христос воскрес, дають нам надію на життя вічне майбутнє у Христі Господі нашому. Пронесімо їх через свої серця, через свій розум, донесімо їх у кожні домівки, і нехай мир Господній буде з вами. Адже Господь по своєму воскресінню, прийшовши і ставши посеред учнів, сказав: «Мир вам! Мир мій даю вам!» Отож, закликаю сьогодні воскреслого Господа, щоб мир Господній був у серцях ваших, щоб він прийшов у кожні домівки нашого славетного Закарпаття, у різні куточки сіл, міст славетного Срібного краю. Я посилаю цей славетний, переможний гімн: «Христос воскрес! Воістину воскрес!»